Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашій черговій передачі. Сьогодні ми поговоримо про соцмережі і як в них поводитися. Сонь, ти ж у нас програма, перестань. Ми взагалі до справи важливі. І які ж це такі важливі справи? Як це які? Я вже цілих півгодини не викладала фото в Інстаграм. Ну, звичайно, як же проживуть люди без важливої інформації про твоє життя? Правило користування мережами номер один. Ніколи не забувайте про реальне життя. Для всього своє час та місце. Ти бачила, Катя нову сукню купила? Угу, і зачіска така гарна. А Маша їздила в Єгипет відпочивати. Не те, що я в бабусі. А Маша з Оленою ходила опять в ресторан. Таке враження, що вони там щодня сидять. Правило друге. Люди в соцмережі викладають тільки найкращі моменти свого життя. Заздрити не обов'язково. Так, що це ви тут залипаєте? Слухайте краще мене, я вам зараз таке розповім. Значить, заходжу я в магазин і знаєте, кого... Живе спілкування завжди цікавіше віртуально. Не втрачайте можливості бути там, де ви зараз знаходитесь. 479 друзів, але чому мені так самотньо, якщо їх так багато? Привіт. Давай сьогодні сходимо кудись погуляємо. Та ні, мені сьогодні нема настрою. Ну, як знаєш, буває. Чому ж мені так самотньо? Соцмережі не додають тобі друзів. Вони тільки збільшують відчуття самотності. Ну і хто на сьогодні підготував реферат? Ого, нічого собі, Валька ніколи раніше не робила реферати. Вона взагалі не дуже до біології. Трудовий порив. Перегляд соціальних цінностей і правил поведінки. Десь що провалилось, так? 12. Нічого собі вона строчить. Може до репетитора почала ходити? Не знаю. А ви бачили, Валька на 5 кілограм схудла, і це лише за канікули. І не віддалась кофти підшити. Вона ж їй повністю в обтяжку була. Угу. Молодець, що впало, підтягнулася за канікули, сідаю. Дівчата, ви бачили, що Валька на фізрі замутила? Валька? Вона забила. Це точно клон. Прибульці викрали Вальку і замість неї... Добре, я зараз допоможу. Валю, у тебе все нормально? Що з тобою сталося? Розкажи, що ти на всі зробила. Ну що таке? Кажи вже. Ні. Спокійно, я зараз все поясню. Я просто перед канікулами планшет загубила. І все. Мам, я на двір. Поки не зробиш уроки, ніякої вулиці. Я вже зробив уроки, нема. А якщо я перевірю? Ну там миттєво вже дорогі злазить. Ну, ну хлопці вже гуляють, пожалуйста, можна я піду погуляти в футбол? Ну, пожалуйста. Зроби математику. Я вже зробив математику, мам. Можна я піду погуляти в футбол? Будь ласка. Щоб до 9 був вдома. Але ж зараз 8:30, мам, коли буду грати? Я сказала до 9, як хочеш. Чому мені ніколи нічого не можна? Мам, я на двір. Поки не... Ти вже доробив уроки? Я вже... Ну, майже все. А якщо... А що тобі залишилось доробити? Ну там ми... Мам, я втомився і там хлопці вже футбол грають. Відпусти мене на 2 години і потім я все дороблю. Ти точно прийдеш через 2 години? Обіцяю, мам, чесно, дякую. Наступного разу постав будильник. О, точно. І тоді відпустять надовше. Дякую. О, навіть трошки раніше, тоді завтра зможе довше погуляти.